Маємо інформацію від з телеграм-каналу голови Офісу президента Андрія Єрмака. Росіяни обстріляли цивільний об'єкт у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині. Попередньо відомо про 48 загиблих. Серед них є дитина, 6-річний хлопчик. Також відомо про 6 поранених, також одна дитина, дівчинка. Розбіл завалів триває. Росіяни – це терористи, які цинічно та свідомо вбили мирних людей. Про це також є повідомлення в телеграм-каналі президента Володимира Зеленського, і про це він розповів у Гранаді на форумі політичної спільноти Європи, де президент зараз перебуває з візитом. Там.